І найгірша річ, про що Шевченко співає, про українські діти. Після той знищення, що діти не знають, що це козак, і не знають, що це Бог. Так що Шевченко. Ви бачите, Україна має щось для світу. Свій історія, свій такі важкі всього, свій письменники, свій традиція духовна. І я вважаю, що тільки що зараз, перший раз в 100 років, ми маємо відкриті кордони, де ми можемо кобзорувати і не тільки. І це новий час для України. Я відчуваю це, я знаю це. І, я ніколи не знав Європи наскільки. Я в Іспанії, в Португалії не був. А тільки що я був сімісі в Португалії і Іспанії трошки. Я знаю цю дорогу, я вже бачив, я тут був. Я знаю місто кожен. Я маю карти, так? Громади з кожен куточок. Я знаю цих людей. Тут створиться сітка, так? Кобзарська сітка. Я з'єдную всі ці діаспори, я передаю інформацію, вони мене передають. Це технологія надзвичайно цікава, але дух є найцікавіше, надзвичайно позитивний дух серед громади. Вони додому не йдуть. Вони тут були 3 години і вони досі балакують разом. Чому? Бо тут гарний дух створилося. Хоч тут, я не знаю, 15 градусів може трошки тепліше, хто знає. Але нічого, бо той дух є солодко, я відчуваю це. Надіюся, що ці рідні січі, діаспора – це січ. Щоб тут було теж місце, де українці міг виїхати, отримати освіту, чесний заробіток. І потім колись додому, і коли бачили альтернатив, як тут європейці живуть, як інші країни світі, свобідний світ, щоб міг приносити до України ту альтернатив і прощати за це совєтський реальність, що досі панує. І чому б не кобзарувати світ? Я вважаю, що Україна жив на той ізоляції, за той і кордон, і залізні штори, і берлінська стіна. Так що вже, мабуть, є потреба і до Японії, і Антарктики, до цих пенгвіни. Там, де є потреба, якщо є потреба, але цікава річ. Я поки що західний світ кобзарую. Це США, Європа, Канада. Я знаю мову англійську, я знаю, що жертвують цих людей, бо є капітал в цій країні.
а східний світ, коли схід починає. І я отримав відповідь, бо пару тижнів тому до мене дзвонили Туреччина і Сауді Арабія, і каже, Юрко, вже час. Це дуже французький образ, цікавий. Класно, а це ти малював? Так, це я ти. Клас, дивись. Класно. Фантастичний, іконостас, цікавий. А, це ангели там є, я думав, в мене волосся. Клас, дякую, дякую, мерсі багато.